Всім привіт, народ! У нас такий дуже цікавий новий формат з'явився. У нас Tribal Zoom Call, і сьогодні хочу представити вам Тамару. Я дуже хотіла би розказати Тамарину історію і поділитись. Надію, що Тамара поділиться з нами, як вона саме прийшла в Tribal, і може когось дуже сильно цим може надихнути, повернути в танці або дати такий вогник до тренувань. Тамара, розкажи, будь ласка, Мгм. про себе. Всім привіт! Дуже рада бути тут. Дуже рада спробувати цей формат. Про себе. Я взагалі займаюся танцями більше 16 років. Але ця цифра вона могла бути набагато більша, якби не зла жінка, яка не дозволила мені в 3 роки вдягти фатінову спідничку, щоб піти і стати в групу в ряд. Мама привела мене на танці, і тиждень вона шила мені таку фатінову спідничку, і я дуже хотіла її вдягти. І я дуже чекала цього моменту. Але коли ми прийшли в дитячий цей групу дитячу, мені сказали, не можна в спідничках, можна, треба в колготках. І мені було дуже соромно. Я сказала, все, більше ніколи на танці я не прийду. Тому що я розуміла, що в колготках, ну, взагалі ти без спідниці жінки не ходять. Тоді ще не було лосин, мені було 3 роки, але це була моя дитяча Дитячий травма. стриптіз вийшов. Да. І потім я займалася всім чим завгодно, тільки не танцями. Потім я повернулася до танців вже в 9 класі, але мені треба було їх завершити, бо я вступала, іспити, заняття і так далі. І коли на перший курс я вже вступила, я зрозуміла, що я почала гладшити, і зрозуміла, що мені щось потрібно для того, щоб не гладшити. Я походила в різні штуки і зрозуміла, що я не можу просто рухати тілом бездумно. Мені потрібно щось для душі. Тоді я вже була впевнена, що танцювати треба тільки з дитинства. От тоді мене не склалося, а зараз я вже дуже стара. Типу 17 років це вже дуже пізно починати. Тоді почали з'являтися східні танці, і туди брали всіх. Незалежно від того, скільки тобі років, яка в тебе вага і так далі. Я розуміла, що мені потрібні танці, тому що просто качати типу сідниці це для мене дуже скучно. Просто займатися тілом мені було дуже нудно. Типу, години там стрибати просто щоб стрибати, це не для мене. Мені хотілося, щоб моя душа вона працювала якимось чином. Мені дуже подобалися ці емоції, артистизм і так далі. Я прийшла на східні танці. І виявилося, що в мене дуже добре виходить, що я дуже схильна до танців, як виявилося в 17 років. І я дуже швидко почала викладати, дуже швидко, буквально рік я прозаймалася, і я почала вже підміняти викладача свого, і потихеньку, потім навчалася викладати і почала танцювати. Дуже багато років я викладала і танцювала східні танці. А потім я народила 2 доньок. У мене був невеликий перерив, буквально по півроку максимум моєго декрету було. І потім я знову виходила танцювати і викладати. Але після народження другої доньки я зрозуміла, що східні танці вже якось я відпрацювала для себе, що я більше не хочу в цьому форматі і так далі. На той момент я дуже багато займалася народними танцями, ірландськими танцями, класичною хореографією. Ну, тобто я маю дуже такий великий бекграунд всього цього. Але я зрозуміла, що мені дуже подобається, коли хитаються стегна. Що я от не хочу уходити із того стилю, де хитаються стегна. Клас. Типу, стріп-пластика, вона також для мене була ну, не моя. Мені не подобалася ця чрезмірна сексуальність. Вона була у східних танцях на той момент і в стріпі. А у трайбл це було ідеальне попадання. Мої стегна хитаються. Це от така сексуальність дуже, знаєш, з таким достоинством, з таким стержнем, знаєш. А дуже мені сподобалось те, що Ти ідеально дуже відповіла на різноманітні моє рухи. питання про трайбл. Якраз ідеально. Да, Дякую тобі. да. Ну, це питання, да, типу, як я прийшла в трайбл, такий довгий шлях. От. І
хитаються стегна, і найголовніше, те, від чого я зараз просто супер кайфую, це образи, які актуальні для трайбла. Типу, ці всі апсари, медузи гаргони, якісь там вісталки, богині. Ну, це просто настільки мені відгукується. Я розумію, що це, мабуть, єдиний стиль. Де отакі образи, вони доречні і вони постійно використовуються, і вони, ну от, на мій погляд, вони невичерпні, ці образи. От і от зараз це Це залежить від того, скільки в тебе грошей на костюми. 100%. 100%, 100%. Але є чудовий стиль бохо, де можна бути дуже обідраною і при цьому богинею. Або урбан, так само джинси, але Так, урбаністична так. богиня. Так, я полюбила трайбл і досі його люблю. У мене є ще одне питання, дуже поступово переходить в наш зараз момент, бо все, про що ми з тобою говорили, це було життя до, де Так. нам здавалося, що у нас купа проблем, але зараз ми розуміємо, що таке реальні проблеми. І я хотіла спитати, як змінилось твоє ставлення до танців під час повномасштабки? Змінилося. Я завжди знала, що танці, як я вже казала, да, я шукала собі піщу для душі. Я завжди знала, що танці це саме така історія. От, але, як виявилось, це набагато більше, ніж я собі могла уявити до війни. Тому що коли почалася війна, я виїхала із дітьми, 1,5 року я жила в Німеччині, і там я не танцювала. Не Ну, я хитала взагалі там стегном. не хитала стегнами, м'яко кажучи, мені не хотілося. Це дуже м'яко кажучи. Я взагалі там не могла рухати тілом. Та нічого я там не могла, знаєш чому? Тому що я відчувала, що моя душа вона згорнулася. Тобто те, що я чекала в танцях, да, це душа розвернулась, да, і свернулась, душа якось працює. Того там не було. Взагалі ні в яких сферах. Вона просто схлопнулась і все. Але було і гарне, тому що коли я виїхала в Європу, мені було дуже страшно. Я до того не бувала в Європі, я бувала за кордоном, але не в Європі. І я побачила, що трайбл живе і там для мене ніби відкрилися двері. Я з'їздила самостійно на перший свій фестиваль в якості учасника. Я Так, пам'ятаю. да, мені було дуже-дуже страшно. Але якось це вже було під кінець моєї, так скажімо, евакуації. От, і після цього я прийняла рішення, що я хочу повертатися в Україну, і я хочу танцювати. Те, що я пережила там, я хочу це повести в Україну. Тому що я Там зрозуміла, що в це Україні конкретно за це фестиваль ти маєш на увазі. так, за фестиваль. Я просто згадала, як це танцювати. Знову танцювати. Особливо мене вразило стейджинг, в якому я приймала участь, що дуже багато жінок з усієї Європи, да, навіть більше, з'їхалися, вивчили і станцювали. Типу, це все за 2-3 години. І я згадала, як це класно. От класно все: танцювати, костюми придумувати, за сценою щось там стояти. Оцей бекграунд, мені він завжди більше трошки подобається, аніж безпосередній вихід на сцену. І я зрозуміла, що це потрібно і українським жінкам. І я зрозуміла дуже важливу річ, що набагато важливіше бути не в безпеці, а набагато важливіше трудитися. Це дуже О, потрібно. вони Бо сто. я Ох. бо я 1,5 роки я не працювала. Багато хто думає, що це таке класне життя. Типу, в мене було все. В мене були гроші, в мене була квартира, в мене була безпека. Але виявилося, що якщо ти не робиш те, що ти повинен робити, то тобі набагато гірше, навіть якщо ці золоті слитки сипляться на тебе. Дуже важливо робити те, що ти любиш. А от трудитися тілом і душою. І коли я приїхала сюди, я просто кайфувала. Мені іноді буває дуже важко і дуже тяжко. Але оцей факт, що я роблю те, що я повинна, що я взагалі щось роблю, бо набагато гірше не робити. Дуже важливо робити.
робити, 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 і тоді ти відчуваєш себе потрібною, ти відчуваєш себе важливою. І виявляється, що те, що ти робиш, це дуже потрібно людям, як виявилося. Тому що, коли я повернулася, в мене прям стався бум, і я зібрала дуже багато жінок, я зібрала багато груп. І зараз це все ще продовжується. Зараз, до речі, трохи спад, але ну то вже таке. Ну, бо всіх нас лякають холодною зимою. Мені так цікаво. А коли в нас була легка зима, я не пам'ятаю той Або час. тепла. Да, або тепла. Ну, не пам'ятаю, може десь ні, ну та ні, ми просто народились в такий період, коли постійно був якийсь тяжкий період в Україні. Тому, коли зараз дуже сильно лякають і народ ведеться, ну, типу, треба підготувати зараз, як ти можеш, купити ліхтарики, не знаю, пауербанки, але оцей момент стресу, мені здається, він сковує тіло дуже сильно, і за цього зараз великий спад. Що б, на твою думку, ти могла таке зараз обережно порекомендувати, скажімо так? Для того, в кого зараз душа якраз згорнута. Бо я говорю, я багато подорожую, багато наших зустрічаю в Європі, в Україні, і я чую в Європі дуже частіше, що я не можу танцювати. Я хочу, але я не можу. Мені треба повернутися в танці. І я розумію, що отут, як би я з ними не говорила, в мене немає такої вагової, знаєш, такої монети, що я їм дала, і вони такі. Що б ти могла порадити, бо ти була в тій ситуації? Що б ти сказала зараз сама собі, якщо б ти слухала це відео, слухала б дивилась. Я б сказала собі, що те, що ти відчуваєш, це правильно. І треба йти за тим імпульсом. Тому що з одного боку, ну тому що, знаєш, якщо чесно, я відразу відчувала, що це ну, що там не моє місце. Я це відчувала, але від голови було дуже багато якихось страхів, дуже багато якихось упереджень, дуже багато, ну, а можливо, тут саме місце. Знаєш, цей внутрішній пошук. І коли у внутрішньому пошуку ти спираєшся не на свої відчуття, а на якісь зовнішні фактори, то ти йдеш невірним шляхом. Угу. І завжди здається, ну, от якась така недовіра собі. І тому я вважаю, що ті дівчата, які зараз в Європі, і які страждають, тому що не всі страждають. Не всі страждають, не всі не можуть танцювати. Ні, я не кажу От. про те, що Але ті, страждання. Вони можуть жити гарне життя, бути дуже успішно, але до танців не можуть повернутися. Але для мене це означає, що візуальна картинка не страждання, і вона не каже, що вона страждає, але вона каже, я зупинилась в танцях. ну от мені здається, що це тому, що цей внутрішній імпульс, знову ж таки, да, він он подавлен. Угу. Тобто от жінка щось хоче, вона ой, та ні. От щось хоче, ой, та ні. Ну і це в таких маленьких, там, наприклад, я хочу поїхати в Україну, але я не їду, тому що я хочу там зараз піти на природу, але я не роблю, бо в мене є багато важливих справ. І Угу. от коли цей імпульс постійно гаситься, я хочу, то тоді вже поступово ти не хочеш нічого. Для І мене танцювати в звучить, тому числі. звучить як такий, типу, survivor mood, включений в виживання, але виглядає картинка дуже успішна. Да. Тому тут, ну, така, знаєш, мені здається, чесність з собою, тому що мені це допомогло. Саме чесність з собою. Я чесно собі сказала: ну, от тут є таке життя, воно таке, а це таке, і воно таке, Угу. яке ти обираєш. І тут ну, треба бути чесним з собою. І мені здається, якщо людина все життя танцювала, а потім в якийсь момент вона перестала, то тут треба себе дуже чесно запитати. What the fuck? Чому? Чому, да, і так потім чесно собі і відповісти. М, Тому що якась творча жилка, вона зникла. І ти знаєш, я от впевнена, що не в усіх місцях можна танцювати. Є місця, в яких конкретній людині конкретно не танцюється. І все. Ну, типу, все. Ларчик відкривається просто. Можливо, треба змінити локацію. Розпакувати свій вузлик і переїхати там, де танцюється.
Ну, принаймні спробувати з'їздити десь у відпустку, щось, ну, якось щось змінити, почати шукати, знаєш, цей механізм, щоб воно заклацнулося. Що мені потрібно? От того ресурсу. Тому що це також був і мій шлях. Я вирішила, якщо я зараз живу в цих умовах, то що я собі можу дати, щоб мені було добре, щоб я знову почала там танцювати. А я почала собі все давати. Але от якраз вузлик це мій варіант. Але знаєш, ще одна така історія була. Мене почали підтримувати люди. Це дуже важливо. Підтримка. Ті, хто бачили, що я гарна танцівниця, гарний викладач, мене подруги почали просити провести урок. Я десь там проводила урок онлайн. Мої можливості були дуже обмежені, тому що в мене був лише телефон, в мене там ні ноутбуку, нічого, ні мікрофонів, ні навушників, нічого такого не було. Але я почала робити так, як є, тому що мене почали просити. Один раз, другий раз, і я розуміла, що я тілом танцюю, а душа, як вона Ось так ось сидить, і твій все. такий момент, що тебе поштовх, бо я розумію, що поїхати на фестиваль, це треба до цього було прокачатись якось чимось, якимось бажанням і поштовх. Тобто цей момент, що тобі люди не дали забути, що ти танцівниця. Да, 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 мене запросила одна жінка, потім інша жінка, потім в мене з'явилася учениця. Ми займалися онлайн з нею. Дуже до речі, ми займалися, поки я була в Німеччині. Як тільки я повернулася в Україну, ну вона завершила. Угу. Тобто, ми от 1,5 роки, ну не 1,5 роки, там менше десь рік. Рік з нею регулярно прозаймалися, і це також була моя паличка-виручалочка, за яку я трималася. От, але я тобі скажу чесно, все це тільки завдяки тому, що в мене до війни було багато напрацьовок. Я просто на них йшла. Угу. От, ну те все. Хоча я багато навчалася, я навіть не пам'ятаю. Пам'ятаю, Твої ти курси в сказала, більшості. що ти ще й пройшла курси Сулика. Це такий класний бекграунд. Да, да. От я зараз почала згадувати, що я тоді дуже багато навчалася, але в основному, ну, от, саме з тілом, це були курси з йоги. Я прийшла, стала інструктором. От, ну і фестиваль, і все. Але фестиваль так, от він стався завдяки тому, що я ну, вже захотіла жити не тільки тілом, але й душею. Підзібрала трошки так. Хоп! Да, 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 да. Дякую тобі, що поділилася своєю історією. Сорян, що тебе прийшлось засунути назад в ті спогади, але я думаю, що зараз завдяки, може, одне якесь вагоме слово може якусь жінку допомогти повернути назад на шлях. Ай не хитання стегнами. Нахитання стегнем, це точно довіра собі, я впевнена. Просто вірити собі. Е, Якщо здається, то це не здається. Клас. У От мене наступне питання: які емоції або стан ти проживаєш через танець найчастіше саме зараз? життя, життя. Я можу іноді йти на заняття, тільки тихо, в дуже нересурсному стані. В дуже нересурсному Я стані. це розумію, як ніхто інший. Але потім я роблю намасте, кажу свій невеличкий ритуал перед заняттям. І все. І все, просто відкривається портал життя. І я відчуваю, як саме життя починає бити. Що значить життя? Життя означає, що в мене підіймається настрій, життя в тому, що я хочу рухатися, життя в тому, що в мене з'являється рум'янець на щеках, життя в тому, що потім я ще перероблю купу тонну справ всяких. І це життя з'являється. Навіть позавчора в мене був перший день циклу, і в цей день в мене було дуже багато уроків. І навіть деякі учениці сказали: Том, хочеш, ми тобі допоможемо, там якось йогу проведемо за тебе, а ти тільки хореографію з нами потанцюй. Я кажу, ні, я вже налаштувалася. І що? І навіть в перший день циклу фух, і все, і нічого не болить, і нічого не тягне, тільки завдяки тому, що я почала робити те, що я повинна робити. Вау, дуже тобі дякую. Життя. Зараз, мені здається, ми як ніколи ці слова розуміємо. І ще такий цікавий Мгм. момент, що я почула, це ти йдеш не в ресурсному стані, бо дуже багато життєвих моментів забирає його, плюс новини, плюс стан в країні, як не крути, є фон. І як би не Так. хотіли
відабстрагуватись, але ми живемо в ньому, і це нормально асимілюватись до цього стану. І як цікаво, що ти сказала, що ти йдеш якраз в фізичний рух, де забирає, начебто, ресурс, і пам-пам, стається вибух, і з'являється сили енергії на Так. життя. Вау, це дуже цікавий момент. Да. Ти знаєш, я тут хотіла б трошки прокоментувати про втому, тому що буває різна втома. Втома від буденного життя, коли ти там, ну ніби важко, де ти там з'їздив, скупився, важкі сумки притягнув там на п'ятий поверх, потім підкачав собі колеса, сілі, всталі, підпригнули. Ну, тобто постійно якийсь фізичний рух, і Школа, ти від цього новини, втомлюєшся. дітей, бо хтось Да, щось напартачив. Де моя да, ну інша дитина? 100%, да. Ну це вже така емоційна, ну, типу, контроль, знаєш, це вже емоційна втома. Але я маю на увазі зараз тут тільки фізично, ніби в побутовому да, там, в побутових справах. Але вона не порівняється із втомою, яка після уроку. Тому що сам по собі урок, ну, кожен викладач вибудовує цей урок як вхід і вихід. Да? Вхід, робота і вихід із уроку. І це дуже комплексно. Ти ніби себе розбираєш і потім збираєш заново. І ти виходиш з уроку зовсім в інших станах. Так, втомлені м'язи, але м'язи повинні втомлюватися. Вони для того і создані. Так. І дуже цікавий момент. Я частенько чула від учнів, типу, в мене немає ресурсу для. Я втомилась, я не піду на заняття. І ти думаєш, я якраз зробила ідеальне збалансоване заняття, щоб ти відчула не втому, бо ми балансуємо по всьому тілу, бо те, що ти кажеш за фізичну втому, це зазвичай якась все одно більше одна частина тіла втомлюється. 100%. Да. Зараз Да. наступне питання є. От ти хотіла договорити, пробач. Ні, я думала, я хотіла просто прокоментувати те, що люди не йдуть, тому що вони втомилися. Ну, як то кажуть, найскладніше в йозі це розстелити килимок. Так, Найскладніше це притягти себе на заняття. І мені дуже сподобалась фраза, яку я сказала після стейджингу з тобою, не стейджингу, а відеопроекту. Я сказала, що іноді, щоб з тобою сталося щось дуже-дуже гарне, треба себе так за шкірку витягти і туди принести. І все. так, от я би хотіла, щоб ти поділилась своєю історією про цей стейджинг, а потім спитаю про інше питання. Бо я пам'ятаю, от ви мені розповідали, я якраз їхала, читала новини і думаю, вуаля, ми були в Кременчуці, але розкажи свою історію, як ти попала на стейджинг. Да. Я попала на стейджинг. Таня, моя учениця і моя колега вже, вона вирішила вже давно, що вона поїде на той стейджинг. Ну, я, як завжди, вагалася і так далі. І потім думаю, ну треба вже вирішити. Просто коли я побачила оголошення, я така все їду. Ну, типу, щось мені, як то кажуть, довіряй собі, я ж собі довіряю. Я така, все, їду. І це сталося десь за місяць. У нас обстріли в Дніпрі, я з Дніпра. По п'ятницях. Зазвичай в нас обстріли по п'ятницях. І якраз в суботу Акція. да, акція. З суботу нам треба було виїжджати зранку. І, до речі, я зрозуміла, що я буду усюди їздити, де будуть концерти, стейджини і майстер-класи поряд зі мною. Куди можна доїхати за там 2-3-4 години, тому що це максимально зручно. Це настільки впливає на стан під час майстер-класу, стейджингу або відеопроекту. Це от прям люди, якщо десь поряд з вами, не прогавте, тому що коли ти на оленях добираєшся 2 суток кудись, і там потім 2 дня танцюєш, а потім 2 дня ти повертаєшся назад, це зовсім інший стан. І от в п'ятницю я вже зібрала костюми, і ми всі лягли спати, і нас обстрілювали просто всю ніч. Всю ніч. Це був ну, жахливий обстріл. Зазвичай, коли прилітає, воно бахкає, і ти десь всередині себе ти видихаєш. Ну все, типу, дан, знаєш. А тут воно не було дан до 6 ранку. Нас зібралося їхати 3 дівчат, у 2 є діти, і всім мамам, більшості мам, дуже важко лишати своїх дітей і їхати від них. Тому що все ж таки відчувається, коли ти поряд з дитиною, ти відчуваєш, що ти ніби накриваєш її своєю любов'ю і турботою, ніби вона в більшій безпеці. А коли ти їдеш від дитини, то ніби цей зв'язок
істончається, і ти вже не відчуваєш, що твоя дитина в тій самій безпеці, коли ти поруч. Угу. Ну, І зранку. трошки егоїстично, якщо ти поїдеш. Е, Ну, якщо виїжджаєш, типу, був обстріл і такий, я поїду на танці. Звучить ще й дуже егоїстично. ну, ти знаєш, в моєму випадку мене назвали трохи куку, не егоїсткою. Дай п'ять. Типу, ти нормальна? Ну, в сенсі ти їдеш. Мгм. Я кажу, ну так, я їду. Ти знаєш, якби я виїжджала в більш безпечне місце, наприклад, до того ж Львова, я би відчувала егоїзм, що я егоїстка. А оскільки Креміння Дніпра не дуже сильно відрізняється, то конкретно я себе егоїсткою не відчувала. Тому мені дуже важко їхати в Європу зараз. Тому що я розумію, що я просто фізично не можу туди виїхати без дітей. Якби з дітьми, але воно ж все в гроші опирається. Ось. І ми з дівчатами, просто щоб ви розуміли, ми переписуємося, дівчата хтось вже пише: ну, може, ми якось не поїдемо, там і без нас обійдуться. Я кажу, ні, ми вже намітили. Знову ж це просто робити все. І я приїхала, бачу, дівчата підходять до машини, ми просто мовчки сідаємо, кладемо сумку, мовчки сідаємо. А я кажу, зупиняємося на найближчій заправці, кавуся, кавуся. І ми просто їдемо. І потім вже по дорозі це була осінь така гарна. Ми починаємо розуміти, що ось вона осінь, ось вона гарна, ось природа. Ми зупиняємося, п'ємо кавусю, видихаємо, тому що розуміємо, що в принципі складнощі вже пройшли. Проблема лише в тому, що ми спали 2 години. 2 години. Потім ми приїхали, і коли ми приїхали і зайшли в зал, а там, десь скільки нас було? 20 жінок, 25 чи 30, щось таке. І ми зайшли, і я просто відчуваю, що від нас отак фаніт. Ну, типу, всі люди як люди, якісь там костюмчики, а ми такі просто зомбі. Ну, я Знаєш, думаю, від нас всіх так фанило, бо я так само відчувала себе. Ну, ти зрозуміла, ти ж їхала ще далеко, і в тебе зараз такий темп життя. Але нам повезло, що це був стейджинг, і що не треба було 5 годин херачити. А це було так: потанцювали, відпочили, потанцювали, відпочили. Ми смачно поїли. Знаєш, коли ти закриваєш свої базові потреби, то воно трошки так. Ми жили в дуже гарному місці потім. Ми класно повечеряли, пам'ятаєш, тоді в такому гарному Так. місці. А потім ми виспались, і все стало на свої місця. І А потім ми вдягли Так. гарні костюми. Яку ми красу Да, зняли. да, і шикарне місце, і організація у Діани, вона завжди на просто вищому рівні, настільки все чотенько, понятненько. Знаєш, і коли все чотенько, понятненько, ти відчуваєш себе в безпеці. Ну, тобі туди, і ти сюди, ну, ти Так. на машині. Я дуже дякую тобі, що ти поділилась, бо інколи виглядає так, як мені учні кажуть, що типу я дуже в ресурсному стані постійно, але це не так. І інколи ми робимо крок до своєї мрії, і це нас заряджає. Тому дуже тобі дякую, що ти поділилася своєю історією. І зараз нас залишилось 8 хвилин. Дякую. Мені тут попереджає мене Zoom. Я б хотіла, щоб ти дуже коротенько, я розумію, що це не коротка тема, для цього треба окремий Zoom-кол зробити. Але розкажи, будь ласка, що для тебе жіноче коло? Бо трайбл це якраз про трайб, про плем'я, про жіноче коло. Ем, так, я дуже спробую коротенько. Я знаю, що це просто твоя тема, тому я розумію, що це окремі 40 хвилин повинні бути. Да, да. Ем, Чому я прийшла в трайбл? Тому що в трайблі немає конкуренції, немає конкурсів, є тільки фестивалі, є тільки дружній обмін. Я вважаю, що це повинен нести кожен викладач, і це должно фоніть. Для мене жіноче коло, коли я тільки почала ще задаватися цим питанням, мені здавалося, що це такі благісні жінки. Вони так сидять і розмовляють про пироги, про енергію, дихають маткою. І все. Опа. Так, зараз. Ні, все бачу. Бачиш? Так, це є. Ага, чудово. Ага.
Але потім я зрозуміла, що жінка вона дуже багатогранна. І жіноче коло це коли ти в цьому колі і богиня, і розмазана така тряпочка, і дуже зла мігера. І коли ти можеш в це коло прийти і бути прийнятою будь-якою, будь-якою. І це коло це і твій ресурс, і ти можеш дати туди свій ресурс. І я зараз на групах намагаюся створити саме таке коло, тому що жінки дуже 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 різні. І ілюзія в тому, що ми такі добрі, білі, пушисті, це ілюзія, яку нам намагаються зараз нав'язати. А коло це там, де жінка може проявитися такою, як вона є. І ніхто від неї не Це відмовиться, якщо вона, бо у нас є в основному, що якщо щось зроблю не так, від мене відмовляться. Там да, треба дуже сильно да. постаратися, щоб від тебе відмовилися. 100%, 100%. Де ти можеш проявитися такою, як ти є. Але кожен розуміє, що жіноче коло це надовго, це гра вдовго. Якщо зараз ти постійно будеш проявлятися так, то як тобі з тими людьми бути і жити далі? З одного боку, ти можеш бути такою, як ти є, але це не означає, знаєш, у нас також зараз така історія, що М, а, я вот была вся такая добренькая, а теперь я сука. Я така, какая, але ж ти не тільки сука, правда? Так. Просто ми випускаємо такі емоції вже через такий надрив. Не просто тому, що я от зараз це відчуваю, і я зараз це транслюю, а це з якимось прям надривом. Все, я більше не добрий, я погана тепер жінка. Ну, типу, якщо це робити, бути прийнятою, якщо тебе приймають в будь-якому стані, то поступово ти ти не качаєшся на цих якихось гойдалках емоційних. Ти і така, і така, і така, і така, і ти через танець це можеш виразити. І для мене жіноче коло це ось такий простір, куди жінка може принести себе в будь-якому стані і бути прийнятою. І при цьому жінка розуміє, що вона або приходить в коло за ресурсом, або вона має опцію принести цей ресурс в коло. Всі пошеримо, всі поділимось. 100%. Як Да, це кажуть, 100%. така типу sharing is caring. Да. І тому усі мої свята вони завершуються хороводом. Тому що, щоб не було там всередині, по-різному, по-різному, по-різному може бути. Але коло це така історія, де всі бачать всіх, де немає шансу сховатися. І навіть створюючи фізично цю форму коло, ми вже як это, підписуємо договор о том, Підписані. що ми всі бачимо одна одну так, як є. Так. І хочу нагадати, що в нас 30 листопада будуть майстер-класи в Києві, і Тамара якраз буде давати хоровод, бо хочеться додати форми. Це класно ще для хореографів, ті, хто не розуміють, як повинні люди перетікати, переходити. Мені здається, бо я нещодавно попала на хоровод, але дуже такий маленький. Я розумію, що це не та кількість людей. Тому буде класно, якщо нас збереться дуже багато. Це наша традиція. Це наша спадщина, Так. і класно підключатись в трайблі до нашого коріння, не тільки східних танців, не тільки американських, різних індійських, а ще й додавати нашого, бо зараз як ніколи нам треба підключатись до коріння, щоб нас не віднесло вітром. Так, це дуже терапевтично, це правда. Дуже терапевтично. І хороводи, да, от остання фраза, хороводи це те місце, де танцівниця може зняти із себе костюм со всіми. І ти можеш просто бути, да? Не тримати ніякий образ, не тримати. І це дуже важливо. Це коли вже ти вже багато виступаєш, да? Це вже з іншого, то ти можеш знову спуститися і просто стати в цей хоровод сама по собі. Це дуже терапевтично для викладачів, які втомилися, для танцівниць, які дуже багато виступають або десь зависли. Так. І це фаново, дуже важливо, бо я розумію, що інколи не вистачає насолоди такої від руху, від того, що ти можеш підтупити трошки. Але тебе Так, так. дотикають справа зліва, так що нікуди ти не загубишся. Так, да, хоровод тебе не тягне, коли треба. Просто віддайся процесу. Тамара, я хочу тобі сказати Да. дуже величезне дякую.
Дякую. Щоб ти таке маленьке дуже, бо в нас залишилось 2 хвилини, щоб ти таке маленьке порадила б всім, хто зараз тебе слухає або бачить. Або бачить і слухає. Порадила. Тягніть себе за шкірку на танці. Амінь. Я внизу під описом залишу Тамарин інстаграм аккаунт. Вона знаходиться в Дніпрі і в неї своя танцювальна школа. Так що, якщо що, якщо вам сподобалось, бо дуже важливо, мені здається, щоб викладач ще через голос проявлявся, щоб його чули і розуміли його цінності і те, як він будує своє заняття, як він ставиться до танців. Так що внизу буде опис в описі Тамарина сторінка ще нашого івенту. І я тобі дуже дякую, Тамара, за Дякую за твій підтримку. час. Так, Це дякую. інтерв'ю для мене велика підтримка. Так, щоб ми всі, отак як в хороводі, дійшли туди, куди треба. Точно, точно. Так, я тобі Точно. дуже дякую, па-па. Дякую тобі, па-па.